Іван Федек сподівається, що за місяць отримає водійське посвідчення. До того часу він був лише у кріслі пасажира. Хлопець каже, на курси з екстремального водіння прийшов, аби теорію застосувати на практиці. Побільше треба залучати молодь, проводити такі заходи, щоб люди бачили, вчилися, говорили. І мені самому було дуже корисно це все побачити, почути. Я багато чого цікавого знав. Все одно в дорозі ти так, може, все одразу і не згадаєш, але основні навики в тебе залишаться. Організатори курсів – громадська організація «Халк». Її очільник Володимир Огойко за кермом 15 років. Та зізнається, попри досвід потрапляв і в ДТП. У мене не було можливості підвчитися в когось саме таких от навичок в екстремальних ситуаціях. Приходилось це все вчити по книжкам, по відео і приїжджати на закриті території, закриті парканчики і навчатися. Через це 3 роки тому Володимир Огойко ініціював у Хмельницькому тренінг з екстремального водіння. Відтоді його проводять на майданчику сервісного центру МВС області. Тут для водіїв облаштовують імпровізований трек. Цьогоріч повправлятися запросили водіїв-початківців, каже прес-секретар центру Людмила Лужняк. Вперше організували курс екстремального водіння для кандидатів у водії та осіб, які вже отримали посвідчення водія в сервісних центрах МВС, але в них досвід керування транспортним засобом є невеликий, тобто до 2 років. Подивитися на водіїв-екстремалів 2 роки поспіль приходять ці дівчата-близнючки. Аби сідати за кермо, вони надто малі та кажуть, дрифт на снігу їх захоплює. Нас тато і дідусь навчають керувати автомобілем, і ми так само хотіли би екстремально керувати своїм автомобілем. Я сподіваюся, коли я вивчусь та отримаю водійські права, я так само вміло буду керувати автомобілем. Тетяна Присикар, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.